але ж вона ж маленька, ні? 8 місяців. Вона народилась 20-го. Вона пару слів про вас сказала. Не вперше, так? Перша. Перша? О, а я? Через Інстаграм. О, клас. А, ну... Все дуже просто. Тобто ви в пошуку просто там шарбіне танці, в нього був гурток Іван Козлов. Також цікаво з Бердянськами розповідає. У мене декілька днів назад